Посилена мобілізація та нові жертви Кремля. У Росії опублікували указ лідера держави Володимира Путіна про весняний призов, де очікують побачити ще 150 тисяч росіян. Згідно з підписаним документом, з 1 квітня до 15 липня на військову службу у РФ призовуть 150 тисяч осіб. Росіян віком від 18 до 30 років чекають на службу. Втім, таке рішення Путін не стало несподіванкою для Сил оборони України. Ще в березні перед так званими виборами про нову хвилю мобілізації у РФ говорив заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк для «Укрінформу». Багатомільйонна маса росіян підтримує агресивну війну своєї країни проти України. Путіну вдається зберігати контроль за інформаційним простором Росії. Ні Путіна, ні російських командирів величезні втрати не зупиняють. Без сумніву, через деякий час після імітації виборів Путін пожене своїх солдатів уперед з новою люттю. Він накаже провести наступну примусову мобілізацію, збере нових найманців. Перед тим, як ця нова хвиля російських мобіків опиниться на фронті, у нас може бути певний час для мобілізації сил, посилення бригад, створення резервів. Якщо питання мобілізації на Росії вже давно відпрацьоване, то от українські БПЛА досі серйозна загроза та проблема для Росії. Розвідка Великої Британії вважає, що Росія намагається захистити свої об'єкти в порту Новоросійська від атак з боку України. Опублікований у соцмережі X супутниковий знімок входу в порт Новоросійська свідчить, що він тепер частково перекритий баржами для зниження ймовірності прориву українських надводних дронів. Розвідка нагадує, що після серії успішних ударів України по порту Севастополя Новоросійськ став критично важливим для захисту найцінніших активів Чорноморського флоту РФ. У відомстві зазначили, що колишній командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов був змінений після того, як Україна досягла успіхів у застосуванні надводних дронів проти російських цілей як у морі, так і в порту. Його наступник, віце-адмірал Сергій Пінчук, ймовірно намагався підвищити шанси на виживання російських кораблів шляхом того, що вживав додаткових, так би мовити, превентивних і оборонних заходів, в тому числі звуження проходу до портових споруд. Про це додали у розвідці. Мобільні групи ППО, як в Україні, за даними фахівців Інституту вивчення війни, росіяни посилюють захист для протидії українським безпілотникам, але навряд чи їм вдасться розгорнути мобільні вогневі групи в необхідному масштабі, переконані аналітики Інституту. Російське видання «Звістія» повідомило з посиланням на військові джерела, що військові РФ формують мобільні вогневі групи у складі невизначених загальновійськових армій, а також армій ВПС і ППО для боротьби з безпілотниками. І оснастять ці групи тепловізорами, системами радіоелектронної боротьби та кулеметами, встановленими на пікапах. Американські фахівці зазначають, що російські військові, зокрема, стикаються із загрозою українських безпілотників як на території окупованої України, так і в Росії на нафтопереробних заводах та інших об'єктах критичної інфраструктури, що підтримують військові зусилля Росії. І неясно, чи зможуть ці мобільні групи захистити територію, на яку націлені українські безпілотники. Опис російських мобільних вогневих груп в «Звістях» схожий на українські тактичні мобільні вогневі групи, які українські військові почали широко розгортати навесні 23-го року для захисту від регулярних атак безпілотників типу «Шахет». «Звістія» не повідомили, де російські військові мають намір розгорнути мобільні вогневі групи, а також про їхній склад і ешелонування. Тим часом Папа Римський Франциск у традиційному великодньому посланні закликав до тотального обміну полонених між Україною та Росією всіх на всіх. Звертаючись до міста та світу, Святійший Отець згадав про війну в різних частинах світу. Заклик до обміну полоненими людьми на площі Святого Петра у Ватикані привітали гучними оплесками. Детальніше пряму мову понтифіка почуємо далі. Мої думки найперше звернені до жертв багатьох конфліктів, котрі тривають у світі, починаючи з Ізраїлю, Палестини та України. Нехай воскреслий Господь відкриє шлях миру для цих багатостраждальних народів. Закликаючи до поваги принципів міжнародного права, висловлюю сподівання на тотальний обмін полоненими між Росією та Україною. Всіх на всіх.
Продовжуючи тему обміну та заяв понтифіка, нагадаємо, як раніше Папа Римський потрапив у скандал після того, як в інтерв'ю заявив, що Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор та почати переговори з країною-агресором. Після розголосу та обурення української дипломатії Ватикан взявся за виправдання. Керівник служби понтифіка Матео Бруні пояснив, що своїми словами щодо України Папа Римський Франциск мав намір закликати до припинення вогню та відновити сміливість переговорів, але не мав на увазі капітуляцію. Сам же Франциск додав, що переговори мають відбуватися за допомогою міжнародних сил. Втім, поки понтифік лише на третій рік війни заговорив про обмін всіх на всіх, у столиці та інших містах України щонеділі проходять акції на підтримку українських полонених. Вимоги учасників незмінні – повернення з полону захисників Азовсталі. Їх Кремль фактично 2 роки утримує у себе, не даючи жодної інформації ані про стан військових, та не даючи їм підтримувати зв'язок з рідними. Рідні, друзі та свідомі громадяни щотижня виходять на вулиці з вимогою звільнити з російського полону азовців. Своїми діями учасники акції нагадують всім навколо про важливість пам'ятати та підтримувати бранців Кремля. Адже ми тут повинні стати їхнім голосом. Палата представників США повинна розглянути законопроєкт про допомогу Україні після повернення до роботи 9 квітня. Голова комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер запевнив, що додаткове фінансування для України матиме переважну підтримку в Конгресі. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу CBS News. За його словами, спікер Майк Джонсон дав зрозуміти, що він підтримує Україну і вказав, що це буде пріоритетом, коли Конгрес повернеться до роботи після перерви на великодні канікули. Спікер зробив дуже чіткі заяви, що коли ми повернемося, це буде наступний головний порядок денний після того, як ми щойно прийняли всі законопроекти, які фінансують федеральний уряд. Я вірю, що це отримає переважну підтримку в Конгресі, і ми покладемо законопроект на стіл президента. Я думаю, що серед республіканців і, звичайно, серед американців по всій країні вже є значна і дуже сильна підтримка українців. Палата представників США повинна повернутися до роботи 9 квітня. Тернер висловив сподівання, що Конгрес Сполучених Штатів все ж таки зможе схвалити допомогу Україні до того, як Палата представників знову піде на канікули 22 квітня. Нагадаємо, що видання The Hill нещодавно повідомляло, що представники Демократичної партії США в Конгресі висловили готовність підтримати пропозицію республіканців про надання допомоги Україні у кредит. Зокрема, член Палати представників Бенні Томпсон заявив, що допомогу Україні потрібно надати незалежно від того, як вона називатиметься.